Вітаю, це Мітахірай. Вчора не знімала нічого, була в місті на базарі і потім приїхала, дочистила цю другу полуницю, але треба знімати агроволокно, тому що дуже багато бур'яна сухого, але є під агроволокном, тому зараз цим і займуся. Кому цікаво, залишайтеся. Всім дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. І давайте працювати. Соберу шланги. Вони вже не потрібні. Тільки заважають. Тому знімаю. Знімаються легко. Відкручується. Ось так. І тепер знімаю агроволокно. Мурчик допомагає, але бачите, я думала, що так, ну, раз та зніметься, а воно кущики більше, ніж дирочки, ті, що я робила, і тяжко виймається. Розраховувала, що швидше буде. І попритоптувалось так трошки, як наче воно вросло в землю. Ну, а там, де великі старі корчики, то вже дуже складно його дістати, бо прямо попроростало крізь агроволокно ці, ну, полуниця. Тому прийшлося трошечки погратися. Погода сьогодні така, не холодно, але пасмурно, небо затягнуте, не знаю, ну, сподіваюся, що все-таки виясниться, бо це ще зарані, але, ну, не знаю. Вночі навіть 10 градусів тепла було, а на день 15 передають, ну, так, комфортно працювати. Ну, от зняла агроволокно. Тут, дивіться, затоптано твердо, але таких сильно бур'янів не дуже. Більш-менш чисто. Треба перехлить землю. Зараз будемо щось думати. А тут, дивіться, це все берізка, яку я покропила, вона засохла. І дивіться, ще під агроволокном, який огірок виріс. Ну, тут трохи в мене цієї полуниці, що я насаджувала. Зараз буду теж розбиратися з нею. І якщо встигну, буду досаджувати, бо роботи дуже багато. Тут багато полуниці вкорінилося прямо на агроволокно. Між тими дирочками, де було, воно полізло далі. І місцями не могла навіть, ну, зняти. Ось навіть, бачите, вирвалося разом із полуничкою. Так що зараз будемо працювати. Залишайтеся. Будете бачити, що я роблю далі. Спочатку буду виривати коріння такі, де трава. Наскільки це можливо. Хоч трохи поприбираю. Бачите, таке коріння. Тут повиривала трохи, так сміття якби немає, а тут зараз буду загрібати і відразу виривати, тому що почала виривати, це двійна праця. Буду відразу і згрібати це все, і виривати корінчики. Рвуться дуже погано, і покропила верх пропадав, а коріння ще тримається. Згрібаю. Це все сухе, це все було під агроволокном, не зверху.
Зверху я трохи була позбирала, ще, ну, я показувала перед цим. Так багато часу уходить на цю роботу. Здається, так, ну, зранку, що раз-два і все зробив, ну, швидко. А коли починаєш робити так загально, і сам собі дивуєшся, що так довго. Але, ну, хочу зробити, я вже як роблю, то стараюсь робити як треба, тому роблю для себе. Стараюся повибирати, але я ж кажу, коріння там глибоко, те, що зверху збирається, а решта не, ну, дуже тяжко видерти. Бувають такі корінчики, наче тянеш, воно обірвалося, залишилося там всередині. Тому, наскільки можливо, працюю, вибираю, щоб було хоч трохи тут лад якийсь. Ось так почистила, повиривала берізку, але, ну, це тільки вершочки. Коріння таке є, що, ну, просто десь далеко-далеко і витягнуть нереально. Тому, звичайно, на слідуючий рік буде лізти. Але, ну, що зможу, буду воювати, а взагалі треба готувати нову діляночку. Ну, тут рахуйте, що я навесні висаджувала, а тут у мене деякі кущі вже по 3 роки, то вже якби пора, звичайно, в цьому році, ну, на слідуючий рік ще воно все буде, тому що поки насаджу, поки воно зазвичай плодоносить вже добре на 2-й рік. Тому ще буду залишати, але треба буде робити нові грядочки. І ось ще лишилося в мене, отак в кущах повиростала кульбаба, молочає, то зараз буду викопувати. Якщо навіть прийдеться викопати кущ, буду разом з кущом викопувати, тому що треба прибрати. Кущ висаджую на місце. Трошки піднімаємо, щоб не було заголовно. Ну і щоб наверху не сліпило. І так далі є тут у мене коло чого працювати. Тепер беру свого помічника і пробую перехлити землю. Не знаю, твердо. Земля волога і затрамбована, то тверденька, тяжко працювати.
стараюсь прорихлити поближче до кущів, щоб хоч трошки там рихла земля була. Дуже забита земля, але хоч трошки пройшла вподовж, тепер проходжу поперек, але не знаю, накрапає дощик, хоч би встигнути, щоб накрити агроволокном. А ту ділянку хотіла відразу все зробити, але добре, що не почала. Буду закінчувати цю, а потім будемо розбиратися з тою. Небо затягнуте, хоча дождя не передавали, ноги чи щось. Чи буде, чи не буде, але навіть. Друзі, поки я трошки відпочивала і перекушувала, вийшло сонечко. Так що працюємо далі. В тих місцях, де маю висаджувати полуницю, де немає допусті місця, копаю, тому що щоб потім було легше мені садити, тому що земля тверда дуже. Так що, щоб було рихліше, то прокопую. А тепер копаю полуницю, яка була в мене за агроволокном на краю, попускала вуса і вкорінилася. Тому вирішила викопати її, щоб було мені що висаджувати. Коронева гарна, так що можна висаджувати. Ось накопала, друзі, таких молоденьких росточків. Думала піти в другому місці копати, тоді думаю, ці молоденькі, гарні, навіщо йти? Там не зрозуміло, де старі, де молоді, а тут усе. Коронева гарна. Думала садити отак разом з грудочкою землі, але хочу замочити їх ще в корінювачі. Тому трошки обрізаю корінчики, обрізаю вуса. Можна один листочок прибрати. Ось так. І так далі. Розвела укорінювач згідно інструкції. Укорінювач можна любий. І замочую свою полуничку. Бажано на добу, ну, в мене такого часу немає, я поки буду накривати агроволокно, буде замочуватися. Ну і накриваю агроволокном. Стараюся попасти по тим рослинках, де дирочки, де вони були.
Розправила і тепер дістаю через отвори рослинки наверх, щоб вони були поверх агроволокна. А тепер розрізаю далі ці отвори, тому що порозросталася полуниця, та особливо яка старша, і вже вона прикрита агроволокном, виходить, і нема куди її рости. Тому розрізаю навхрест і ще напополам, щоб було більше, і підгортаю під низ. Так роблю з усією полуницею. Все зробила, а тепер буду висаджувати полуницю. І теж для того, щоб було як зручно висаджувати, для того, щоб їй було куди рости, розрізаю ті надрізи, які були, роблю більшими, тому щоб було більше місця для росту і мені було зручно. Тепер готую ямку для розсади. Рихлю землю, роблю таку ямку лопаткою і викладаю туди розсаду. І пригортаю її землею. Обережно, щоб не пошкодити коріння. І коріння повинно не завертатися вверх, а повинно бути донизу. Обгортаю землею, прижимаю, припіднімаю корінь, щоб витягнути трохи корінчик, щоб було теж на рівні з поверхнею, щоб не заглублялося і щоб не було, не виступало сильно із землі. Якраз по рівню розетки, щоб так було. Все, посадила все, що треба було. Тепер поливаю звичайною водою. І потім покажу вам, чим я ще буду поливати. А тепер беремо, друзі, монофосфат калію. Столову ложку. На 10 літрів води. І зараз розповім вам, що воно дає. Монофосфат калію є добривом з високим вмістом фосфору 52% та калію 34%. Допомагає зміцнити кореневу систему, підвищує морозостійкість рослини та закладає основу для врожаю наступного року. Вносити після збору врожаю вересень-жовтень, але не пізніше, ніж за 2-3 тижні до настання морозів. Я думаю, я ще не буде морозів таких, вкладаюся в сроки. Розчинити 10-15 грам монофосфату калію в 10 літрах води і полити під корінь. Ця кількість підійде на 4-5 квадратних метрів грядки. Одного внесення восени зазвичай достатньо, щоб забезпечити рослину поживними речовинами. Використання цього добрива допомагає зміцнити полуницю на зимовий період та позитивно впливає на урожай наступного року. От поливаємо. Зняла розпилювач, тому що буде розливатися хто зна куди. Отак потрошки поливаємо. Сподіваюсь, що це дасть гарний результат. От і все. Полила. Спочатку полила звичайною водою, потім з монофосфатом калія, щоб не попалити коріння. І сподіваюся, що все буде добре, буде гарний урожай. З цією грядочкою я закінчила. Звичайно,
цілий день програлася, практично з самого ранку і до вечора. Тут я не встигла зробити, тому буду робити, сподіваюся, якщо нічого не переб'є завтра. Буду теж перебивати, буду назад накривати агроволокном. Все-таки агроволокно хоч трохи захищає від бур'янів, легше боротися з ними, тому буду знову накривати. Не знаю, на цій ділянці, звичайно, там дуже багато коріння берізки залишилося. Ну, сподіваюся, що все-таки вдасться нам вкорінити. Краще висаджувати полуницю восени, тому що ще немає такої спеки, і я сподіваюся, що все буде добре, що вона прийметься. Тому займуся завтра цією грядочкою, я ж кажу, якщо нічого мені не переб'є. А тут все добре, все полила, все. Так що всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Може, комусь знадобиться така інформація, тому, друзі, пишіть. Трошки я запізнилася з цією посадкою, але я ще сподіваюся, що великих морозів не буде, тому все буде добре. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.